Може дати руку, але маємо вже виходити на підсічку під ногу. Добре реалізовано, але... Більше, більше підготовка, да, правильно, правильно. Отак, розрухуй його, да. Тільки не заграйся. Не заграйся, але оце правильна тактика. 50 секунд ти маєш вимитрувати його навантаження. Це зближення тільки через рух, через переміщення. Не треба ризикувати. Трескаво, здорово. Трескаво. На поднятии ноги он будет трескать. То есть все через подготовку, через дорожку, через смещение. Ноги сложные, ясно?